Як ви почули про цей семінар? Як ви сюди потрапили взагалі? Ви знаєте, мені в інстаграм мій знайомий надіслав повідомлення, де був пост щодо цього івенту. І я подумала, що це дуже цікаво, особливо коли на, так мовити, безкоштовних фрішних початках це робиться для людей. І люди, які бажають стати журналістами, це для них дуже крута можливість дізнатися про все це зсередини. Скажіть, будь ласка, вам сподобався цей захід? Так, мені дуже сподобався цей захід. Я побачила велику перспективу у цьому проєкті і дуже загорілася бажанням прийняти в ньому участь. Добрий день. Ви той самий журналіст, який у газету приперся. Розкажіть, будь ласка, як ви нас знайшли? Я знайшов, ну я фейсбучик листав, а там івенти, а там Харків пост, шукаємо журналістів. Я такий, окей, написав вам, I wanna be a journalist. Ви кажете, ну ми тільки за. Я, так можна до вас завалитись в офіс? Ну, припирайтесь завтра, ну от я й приперся. Запросив, та що ви взагалі від нього очікували? Мене запросили в якості юриста. Я подивилася на молодих людей, які прогнозують цей проєкт. Він дуже мене зацікавив. І дуже цікаві молоді люди, дуже цікава програма цього проєкту. І я думаю, що в нього є перспективи великі.